хто може замінити Путіна? Давайте розберемо, будь ласка, це питання. Спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть коментарі. Світова преса, британська, українська, європейська, вийшли з заголовками, чи можна ліквідувати Путіна. І військові експерти сходяться на тому, що так можна. Це складно, багато охорони, складні сценарії, але можна. Його можна ліквідувати як людину. Після того, як він взяв заручники нашу атомну станцію, після того, як він програв тут війну, після того, як він створив геноцид українців в Бучі, Ірпіні, в багатьох інших українських містах, після того, як він займався актами тероризму по нашій території, дійсно в світових еліт почало визрівати питання, а можливо дешевше і простіше ліквідувати бункерного карлика. І на цьому завершити всі питання. Такі речі теж в світовій історії трапляються. Ви знаєте, що Муаммар Каддафі, Саддам Хусейн, багато інших диктаторів були просто зачищені, що говориться мовою силовиків. Тому, насправді, це таке достатньо нескладне питання. Але ми не військові експерти з вами. Давайте розглянемо, хто може прийти замість нього. Тому що, з однієї сторони, медійно розігрується сценарій і обговорюється, як його вбити. З іншої сторони, треба розуміти, хто може прийти замість нього. І, власне, тут є кілька кандидатур. Я зробив коротке дослідження для вас спеціально, ексклюзивно, щоб ми могли його обговорити. Мене часто ЗМІ просять робити для них таке, але обговорити окремі кадри, то з вами хочу обговорити всіх. Головних, основних. Тих, хто може, тих, хто не може, і тих, хто дуже хоче. 5 тих, хто може, і 5 не може, але хоче. Да? 10 людей. Власне, першим в претендентах, ви бачили інтерв'ю нещодавнє Медведєва. Зрозуміло, що він в переривах між стаканом водки і бокалом вина інколи робить політичні заяви. Причому вони дуже цікаві і смішні. Навіть, я вам скажу, інколи ці заяви пишуться не ним самим, але публікуються від його імені. Тому Медведєв дуже цікавий персонаж. Людина, в якої був шанс стати президентом на другу каденцію, коли просто потрібно було додавити Путіна. Цю ідею йому подавали в Києві українські політики. Він побоявся, злякався. Американці його обговорювали, Обама з ним про це говорив, Меркель говорила, казала, давайте Путіна усунемо, ти можеш бути, Ізраїль це дуже підтримував. Він тоді побоявся. Зараз зрозуміло, що він шкодує. Путін його змусив вмиратися в війну проти Грузії. Ну і потім він такий закомплексований, він злився весь цей час, що він не став, що він тоді побоявся, і зараз хоче повернутися. Ну і зрозуміло, що штрикнути Путіна ножем в спину він теж не проти, тільки б зайняти його посаду. Зараз він грає такого дуже обозльонного карліка, що називається російською, тільки заради того, щоб чути, звучати і бути біля цієї першої посади. На момент, якщо щось станеться, щоб бути першим в черзі. Чому в нього сила? Я сказав, що він особливий і цікавий. Він уже був президентом. В Росії, коли вб'ють Путіна, не буде жодної людини, яка має досвід управління Російською Федерацією. В нього є. І цим він небезпечний для Путіна. І цим він може бути цікавий західним елітам для того, щоб його поставити. Це все розуміють олігархи, розуміють спецслужби, розуміють всі інші. Всі, кому треба, все розуміють. І тому він намагається знаходитись поряд. Завжди звучати поряд і демонструвати відданість Путіну. І в цьому інтерв'ю, якщо ви його пошукаєте, він говорить таку річ. Я служу Росії, і ми люди государственні. Ось це вже початок виборчої кампанії після смерті Путіна. Він уже почав цю кампанію. Фіксуємо. Другий, це зрозуміло, хто може зайти, це Шойгу, який може звинуватити Путіна в тому, власне, що програна війна – це його прорахунки. Шойгу робив з генералами все, що міг. Ну і, власне, це призвело якраз до таких результатів. Тому він може військовий переворот і зайти на посаду. Шанси є, але не найбільші. Але мої одні друзі-політики звертають увагу на такий цікавий момент. Шойгу був в політичному циклі ще в 90-х. Він політика, не військовий. Тому він буде намагатися ходити вокруг до около і вкрадені мільярди доларів інвестувати, щоб стати на головну посаду. Зрозуміло, завжди в військових, в генералів є амбіція зайняти політичну посаду. Це у всіх воєнах так було. Третій – це прем'єр-міністр Мішустін. Це гаманець Путіна, людина, яка крала гроші по всіх, власне, схемах і системах. Для Путіна набивала її кишені, Путін його любить, довіряє. От, і якщо буде, наприклад, ми не знаємо, як ця смерть станеться, да, чи там домовленість з Путіним, що він іде, це може все відбутися на погоджену кандидатуру, тому Путін може бути сам не проти, щоб Мішустін зайшов. Тому що Мішустін, навіть перебуваючи на посаді президента, все рівно з Путіним буде ділитися. Це якщо там Путіна не вб'ють. Якщо вб'ють,
б'ють, зрозуміло, що він теж буде намагатися використати свої сили, бо він знає, де лежать гроші Путіна. Ну і, власне, цим він може купити собі цю посаду. Ще один кандидат на посаду Путіна – це Міхаїл Ходорковський. Це олігарх нафтогазовий, більше нафтовий насправді, який свого часу став настільки багатим, що почав робити загрозу Путіну. Він уже 90-х хотів зайняти його посаду. Зрозуміло, Путін це все бачив, його посадив в в'язницю, потім випустив. Він зараз живе десь між Лондоном і Швейцарією. І веде жорстку опозиційну діяльність. Фінансує YouTube-канали, звичайні телевізійні канали, фінансує там велику кількість лідерів думок, платить гроші на кокс і горілку російській опозиції. Він оплачує їм там готелі, де вони живуть, платить зарплату. Ми з вами говорили в попередніх блогах, що навіть підтримує цю республіканську армію, як мінімум вони користуються його прапором. Тобто веде повну опозиційну діяльність. Вже частково десь зайняв позицію Березовського, да, і вже от нагнітає, власне, ось те, що він готовий зайти, що він змінить Росію, Росія буде без олігархів. Ну, себе вже він олігархом, зрозуміло, що не вважає. До речі, в нього було там більше 100 мільярдів доларів вартість оцих всіх компаній нафтових, а Путін йому залишив тільки 500 мільйонів. І то частина них активами, активи в Україні, в В'єтнамі, трошки в Росії, трошки в Лондоні. Але зрозуміло, що Путін його обікрав. Він дуже хоче, він буде головним кандидатом від опозиції. Він зараз купляє всіх лідерів думок, щоб в якийсь момент його всі підтримали. Ну, от свого часу після Революції Гідності Порошенко зміг зібрати всі за себе. От так само Ходорковський буде намагатися зібрати всі за в підтримку себе улюбленого, щоб можна було якраз зайти на цю посаду. Тим більше, що він вважає, що він відсидів за Росію, що він знає Росію, ну і підтримує всіх цих опозиціонерів і далі. Ну, це план Ходорковського. Є ще Рамзан Кадиров, його теж награють постійно, але зразу скажу, що це кандидат страшилка. Рамзан, як його правильно, не може бути кандидатом. Ним його Путін створив як кандидата, щоб лякати всіх на Заході. Мовляв, окей, може бути не я, буде він. Всі кажуть, ні, він не треба, у вас там ядерна зброя. Тому це кандидат страшилка, він цим користується. Насправді, якби Кадирову дали можливість, він би зрозуміло, що погодився, але еліти точно цього не захочуть. Ну і, скажімо так, інтелектуальний тік-ток-політик не настільки сильний, щоб взійти, але зрозуміло, що хватка в нього, ця тварина, вона буде використана, він буде намагатися скористатися. Але це тік-ток-страшилка. Ще є дві людини, які не зможуть. Це Німцов, якого вбили, але явно це був кандидат в президенти. І Навальний, який теж дуже хоче, знаходиться в в'язниці. І не факт, що дуже швидко після смерті Путіна зможе зреагувати і зайти на першу посаду. Тим більше, що ми бачимо, що такої історії минулого століття тільки в Нельсона Мандели вийшло з тюрми вийти одразу в президентське крісло. Юрій Луценко свого часу теж так само хотів, і Юлія Тимошенко теж так хотіли, але еліти часто це переграють, і в них це не вдається. Аналогічна історія, більш за все, буде і з Навальним. Ще є три кандидати, два з них пов'язані своєю професією, я думаю, ви здогадаєтесь. І вони черпають приклад з України. Третій кандидат, а точніше кандидатка, єдина жінка в цьому списку, навіть це не Валентина Матвієнко, хоча еліти теж можуть на неї робити ставку. Це Собчак. Собчачка дуже хоче, вона сиділа на колінах в Путіна. Він її там не то хресний батько, не то якийсь там дідусь. Одним словом, Путін носив сумку Собчаку старшому. Собчак був мером Петербурга, теж хотів балотуватися в високі чини Росії, в Думу, в президенти. Але сталася одна маленька проблема. Він просто отримав передоз Віагрою і помер в одному із російських готелів. Кар'єра Собчаків політично обірвалася. Ну і зрозуміло, що Ксенії передоз Віагрою не грозить. І зрозуміло, вона зараз хоче вернутися на позиції батька. Тим більше, що навіть якщо батьковий саквояжер, який носив його портфель, став президентом, чому вона не може? Тому вона зараз якраз таки почала робити такі кроки. Веде ці політичні шоу, типу вона журналістка, типу вона блогер, лідер думок. І вона хоче зайти на цю посаду. Це однозначно, і це її явна амбіція. Другий із тих, хто хоче, дуже хоче, це Галкін. Він надихнувся прикладом Зеленського. Він просто фанатіє від Зеленського, хоче його копіювати у всьому. Ну і оцю сатиру політичну він зараз викидає на сцені, але цим самим збирає політичний потенціал.
І він каже: ну, якщо в Україні вдалося, чому в Росії не вдасться? Зрозуміло, що для російської інтелігенції, еліти, ми приклад ось цих таких інтелектуальних розробок, якихось інновацій, нових трендів. Тобто ми для них Європа. Да? Я зрозуміло. Зрозуміло, що росіяни там французькою, німецькою давно вже не говорять кілька століть. Тому ми єдина, зрозуміло, для них Європа в плані там смислових рішень. От, і вони зараз намагаються, власне, здобути от якраз таку штуку і зрозуміти, які політичні тенденції можливі. Ну і от Галкін зловив, значить, образ Зеленського і зараз намагається. Він навіть виїхав вже з Росії, Пугачова каже, що будете трогати Максимку, я розкажу всю правду про Кремль, а вона насправді знає дуже багато секретів з всіх корпоративів і злочинів, які вони, власне, робили. І готова розказати, якщо будуть його чіпати. Тому вона його оберігає, ця мамочка. Ну, от, можливо, вона навіть буде в нього керівником адміністрації, якщо він виграє. Але, типу, цей тренд теж закручується і серед молоді, він і серед дорослих, він отримує мільйони цих переглядів. Тобто росіяни вже бачать такий потенціальний прижок, і тим більше приклад України може теж на них багато в чому повпливати. І ще один кандидат, який дуже хоче, це Ургант, теж виїхав в Ізраїль. Теж дуже сильно зараз цікавиться політикою. Вони запустили кілька команд політтехнологічних, які там зараз шукають, заміряють соціологію, дивляться, чи теоретично він зможе запригнути туди. Так званий російський Джиммі Феллоу. От, теж частково трошки Зеленський. Так? От, він теж приміряє на себе ці шати. От, теж надихнувся Україною. Ну, але, знову ж таки, ці три, які дуже хочуть, шансів у них менше, але, як мінімум, вони теж будуть в цій гонці. От, одним словом, один маленький нюанс. Спочатку мають прибрати Путіна, а потім ці всі кандидати вийдуть розривати Росію на шматки заради своїх політичних амбіцій. Ми цьому будемо радіти, нехай рвуть, аби від нас відстали. Нам все рівно, хто буде в них президентом, прем'єром. Наше головне завдання – повернути Крим, повернути Донбас, повернути Херсон, Маріуполь, Луганськ. Всі наші міста. І зробити так, щоб ми були настільки сильні, що вони боялися на нас нападати. Ось це наше завдання. Хто в них буде президентом, нас взагалі не цікавить. Будь-хто. Це не наша країна, це не наше завдання. Нехай вони займаються своїми справами. Так, в них буде економічний спад. В них буде просто переслідування по всьому світу і їхніх генералів, і їхнього населення за те, що підтримували Путіна. І більшість ось цих чиновників теж може сісти на лаву підсудних десь в Гаазі. І це станеться. От. Але в будь-якому випадку політичні процеси там будуть. А Захід теж має червоні лінії по відношенню до Росії. І перезавантаження після нашої перемоги в війні в Росії теж має відбутися. Це очевидно, про це говорять всі світові політологи і експерти. Тому зрозуміло, що там будуть події. Них зараз важко прогнозувати, але як мінімум ми з вами ось цю картину зараз намалювали. Друзі, я бажаю вам гарного дня чи вечора, дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Я бажаю безпеки вам та вашим сім'ям і бажаю, щоб якомога швидше сталося те, чого чекають всі українці.